Вітаю вас! Ефіра ТІВІ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У середу до обласного центру з робочим візитом завітав заступник міністра освіти і науки України Єгор Стадний, з яким керівники закладів вищої освіти Сумщини зустрілися у конгрес-центрі Сумського державного університету. Зустріч ця відбулася ввечері, а вдень Єгор Андрійович провів перемовини з ректорами СумДУ, педагогічного і аграрного університетів, обговоривши зміну системи фінансування українських закладів вищої освіти та інших аспектів діяльності освітянської галузі. На вечірнє побачення з ним прийшло чимало викладачів СумДПУ імені Макаренка, зокрема фізико-математичного факультету, Інституту фізичної культури і факультету іноземної та слов'янської філології. Йому лише 31 з невеличким гаком. Він випускник наукового ліцею у Кропивницькому, згодом здобув ступінь магістра з історії в Національному університеті Києво-Могилянська академія і Варшавському університеті. Судячи з розкутого зовнішнього вигляду, джинси, кросівки, светр, Єгор Стадний ще не звик до свого нинішнього статусу, а скоріше подумки продовжує очолювати аналітичний центр CEDOS, де досліджував питання фінансування вищої освіти, соціально-економічного статусу викладачів та студентів, міграції студентів, їхньої мотивації та академічної доброчесності. Заступником міністра освіти і науки України він призначений 6 вересня поточного року, і перше, на чому зосередив свою увагу аналітика, це зміна системи фінансування закладів вищої освіти. На думку Єгора Стадного, варто поглянути на роботу того чи іншого університету крізь призму ефективності використання бюджетних коштів, змінивши вектори і орієнтири оцінки – не кількість набраних, а якість випущених студентів. За словами заступника міністра, наші університети значно більше затиснуті законодавчими ліщатами, аніж подібні установи на Заході, що гальмує процес розвитку. Для покращення ж роботи треба змінити чимало застарілих догм, зокрема радянську тарифну сітку для освітян. До заступника міністра було чимало запитань. На деякі він відповів у стилі бліц, інші породжували дискусію, втім, враження своєю ерудицією і неприхованим прагненням покращити стан справ в освіті він таки справив. Що ж до освітян області і сумських педагогів, зокрема, то ця зустріч багато в чому допомогла їм і зрозуміти момент поточний, і спрогнозувати день завтрашній. Студенти і викладачі СумДПУ імені Макаренка зустрілися з координатором проєкту «Сприяння академічної доброчесності в Україні» Тарасом Тимочком, який розповів чимало цікавого і корисного як для перших, так і для других. Цей проєкт, за словами пана Тараса, реалізується американськими радами з міжнародної освіти за сприяння Міністерства освіти і науки України та за підтримки посольства Сполучених Штатів в Україні. Його мета – застосування спільного досвіду США і України для розробки і реалізації чотирирічного плану заходів щодо навчання як студентів, так і їхніх викладачів з адміністраторами практичної цінності і важливості академічної доброчесності. Останнє слід розуміти як сукупність етичних принципів, визначених законом правил, якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та провадження наукової чи творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів у навчанні та наукових розробок. Банальне списування, до якого вдаються студенти, підкреслив Тарас Тимочко, призводить до втрати унікальної креативності. Плагіат, за його словами, може обернутися втратою репутації і навіть роботи на престижній посаді на кшталт президента чи міністра, принаймні у цивілізованих країнах. Що ж до хабара, то він відкриває реальні перспективи опинитися за ґратами. Чесність, мужність, відповідальність, довіра, повага, справедливість – от ті віхи, на які слід орієнтуватися, вирушаючи до країни знань. Впровадження принципів академічної доброчесності в українських закладах вищої освіти – це питання підняття її якості, розвитку репутаційного капіталу самих навчальних закладів, підвищення їхнього рейтингу, визнання дипломів українських університетів на європейському та світовому рівнях, підвищення конкурентоспроможності наших випускників. Тому надзвичайно важливо проінформувати університетську спільноту щодо важливості застосування та популяризації принципів академічної доброчесності в рамках навчального процесу та наукової діяльності. Проєкт «Сприяння академічній доброчесності в Україні» повинен зіграти одну з визначальних ролей трансформації українського суспільства. Змінюючи систему вищої освіти, він одночасно змінюватиме суспільні цінності, носіями яких стануть випускники і студенти українських університетів.
19 листопада викладачі кафедри хімії та методики навчання хімії провели обласний науково-методичний семінар для вчителів хімії, які працюють з обдарованою молоддю, готуючи старшокласників загальноосвітніх шкіл до олімпіад з хімії та конкурсів наукових робіт у системі Малої академії наук. Тема семінару – готовність учителя хімії до реалізації практичної складової програми з хімії та підготовки учнів до інтелектуальних змагань. А його теоретичною складовою стала лекція «Стан водних ресурсів Сумщини. Методи хіміко-екологічного моніторингу водойм», яку колегам прочитав декан природничого географічного факультету Геннадій Касьяненко. Під час лабораторного практикуму вчителі опанували методики якісного і кількісного аналізу для визначення показників якості природної і питної води, а набуті знання і навички зможуть успішно використовувати у своїй повсякденній роботі. Брифінг для студентів-іноземців туркменської діаспори Макаренківської родини відбувся у четвер, 21 листопада. Йшлося на ньому про нормативно-правове та інституційно-організаційне забезпечення навчання іноземців на території України. Подібні зустрічі з керівництвом університету, працівниками міграційної служби, правоохоронних органів відбуваються системно і, за словами першого проректора університету, професора Любові Пшеничної, мають полегшити студентам з 10 країн світу, а таких на сьогодні навчається понад 400 осіб, процес навчання і ритм життя в Україні. На брифінгу були присутні представники туркменської діаспори, найчисельнішої серед інших іноземних груп, яка налічує ледь не 300 студентів різних курсів і структурних підрозділів СумДПУ імені Макаренка. Заступник начальника управління Державної міграційної служби України в Сумській області Олександр Овруцький, розповідаючи про нормативно-правове регулювання перебування іноземців на території України, наголосив на тому, що зі 120 тисяч іноземців в нашій державі понад 67 тисяч студенти. І Сумщина з 4 університетами у рейтингу найбільш престижних регіонів для навчання посідає вельми високе 9 місце. Колега Олександра Олександровича, начальник відділу у справах іноземців та осіб без громадянства Управління Державної міграційної служби України в Сумській області Євгенія Шуваєва, доповіла туркменським студентам про особливості інституційних засад функціонування Державної міграційної служби України, підкресливши, що своєчасність оформлення усіх необхідних документів стане запорукою стабільного навчального процесу. Старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Сумській області, капітан поліції Олег Сологуб, навів статистику правопорушень іноземцями, розповів про стан і проблеми дотримання громадського порядку в обласному центрі. Що ж до начальника відділу міжнародних зв'язків СумДПУ імені Макаренка, кандидата філософських наук Сергія Денежнікова, то з ґрунтовністю і об'єктивністю, притаманною філософам, Сергій Сергійович навів з десяток аргументів вибору саме України і, зокрема, міста над Пслом для здобуття вищої освіти. Це широкий вибір спеціальностей, наявність підготовчого відділення, прийнятна вартість навчання, гуртожиток поруч з навчальними корпусами, гнучкі умови в'їзду до України і проста процедура вступу на навчання, висока якість освітніх послуг, толерантне демократичне суспільство, чудові клімат і природа. Тож нашим туркменським гостям і колегам успішного навчання, якомога менше проблем з українським законодавством і ділових стосунків з міграційною службою. І, схоже на те, за рік туркменська діаспора Макаренківської родини збільшиться відсотків на 25. Народна академічна хорова капела СумДПУ імені Макаренка з успіхом виступила на фестивалі мистецтв «Від Щедрика до Carol of the Bells», що відбувся у Тульчині на Вінниччині. Сумські студенти, серед яких чимало іноземців з Китайської Народної Республіки, блискуче виконали низку творів як європейських класиків, так і українських композиторів, вразивши своєю майстерністю численних поціновувачів хорового співу. Величезна заслуга у цьому успіху керівника Народної академічної хорової капели, завідувача профільної кафедри Навчально-наукового інституту культури і мистецтв, заслуженого діяча мистецтв України Івана Заболотного, концертмейстера Марини Петренко і хормейстера Тетяни Матвієнко. Сумські студенти виступали на одній сцені з Вінницькою народною хоровою капелою «Соломія», хором академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Хмельницької обласної філармонії, Київською державною чоловічою хоровою капелою імені Ревуцького та Харківським театром вогню «East Fire Show», здобувши неоціненний досвід, що надихнув їх на нові творчі звершення.
А нашу сьогоднішню програму завершить інформація про спортивні досягнення студентів і випускників педагогічного університету. Гравець Манчестер Сіті і національної збірної України з футболу, магістрант Інституту фізкультури Олександр Зінченко – один з трьох найбільш ймовірних претендентів на звання кращого гравця української збірної у відборі на Євро-2020. Навіть незважаючи на те, що він через пошкодження коліна і операцію 17 листопада пропустив заключний матч групового раунду проти сербів. Лідирує в опитуванні Руслан Маліновський, майже 40% голосів респондентів. Понад 30% у Романа Яремчука, Зінченко з 18% замикає трійку лідерів. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!